ну, про неї коротке біо. Всім доброго дня. Ми розпочинаємо нашу чергову зустріч з нашими улюбленими гостями. І сьогодні на нашому форумі дуже цікавий спікер. Наша спікер Елізабет Хорбаті, вона із Швейцарії, і вона коуч, і вона травматолог, і вона сьогодні буде розповідати про стрес, і я надаю їй слово, і допомагати нам буде Галина, яка буде перекладати мову, те, що буде розповідати Елізабет. Будь ласка. Elizabeth, just a brief intro from that Ella has just introduced you. So, and I will give you everyone, the participants, a little bit more information about you, and then you will. Okay. And there are lots of participants, or I only see one. No. I don't see. We see for now. We see 5 people. So Okay. I see. So, but they will be joining. It's like usually people are 5 to 7 minutes late. Okay. Okay. Так, доброго дня також всім. Доброго дня з Києва. Ми з Елізабет вирішили, що в цілях економії часу я просто прочитаю коротку, скажімо так, біо про неї, а далі вже вона буде говорити, я буду перекладати. Елізабет Хорбаті має багаторічний досвід тренерської роботи, міжнародного співробітництва, організаційного розвитку, а також сприяння стійкості. Вона була репортеркою з питань війни та миру в Центральній Америці, в Аргентині та Ірландії, працюючи на радіо BBC. Елізабет працювала координаторкою швейцарських фахівців з розвитку в Центральній Америці, а також надавала лідерські та консультаційні послуги різним швейцарським неурядовим організаціям, які знаходяться у Швейцарії, Латинській Америці та Пакистані. І майже 10 років вже вона спеціалізується на підтримці людей у подоланні складних ситуацій за допомогою тілесно-орієнтованої терапії, яка називається соматичним переживанням. Переживання в даному випадку це не як хвилювання, а як проживання ситуації. І Елізабет Хорбаті переконана, що кожна людина сама собі найкращий експерт, і тому вона завжди діє у співпраці зі своїми клієнтками чи клієнтами, і використовуючи як їх ресурси та сильні сторони, так і власний досвід. So, Elizabeth, here you are. Thank you very much, Kalena, for this wonderful introduction. Дякую, Галина, за вступне слово. I will present a PowerPoint with you, and then send this to you, so you maybe can have a look at it later, so not everything will be have to retain right now. Зараз Елізабет поділиться з вами презентацією своєї PowerPoint, і тому у вас буде можливість не тільки на слух сприймати, а якщо ви щось там прослухали, то дивитися в екран і запам'ятати це краще. I have chosen this beautiful lotus flower because it's a flower that grows in very muddy water as a symbol that out of dark times something very beautiful can rebirth. Я вибрала, дивіться, як заставку, я вибрала квітку лотоса, тому що це дуже символічно. Напевно, ви знаєте, що лотос, він росте і розквітає у воді, яка взагалі-то не найчистіша, да? Там дуже багато болотисте дно. І для мене це свого роду символ того, що навіть у найтемніші часи може з'явитися щось таке прекрасне, як ця квітка лотосу. I understand that I don't have too much time to present what I would love to present. So for the moment, I will not go into representing each other because then the half hour is already over. Я розумію, що у нас насправді дуже мало часу, я стараюся говорити швидко, і якщо комусь занадто швидко, напишіть в чаті. І тому Елізабет вирішила не проводити знайомство, тому що інакше всі наші півгодини підуть просто на знайомство одна з одною. Instead of that, I'll invite you to an exercise. Okay. Замість цього, замість знайомства, ми з вами проведемо одну невеличку вправу, зробимо. And this is an exercise we do with our body, and it can be done a lot of fun with the children too. So I will show you how to do this.
Дивіться, значить, цю вправу ми будемо проводити, це така тілесна практика, її особливо класно проводити з дітьми, діти дуже люблять таку вправу. For that, Дивіться, we, так, we stand up. ми піднімаємося, Everybody standing up. так, всі піднімаються, Елечка, піднімайся, я не буду. It's called tree exercise. Називається вправа дерево. So as we stand here, we think of ourselves as a big, strong tree. Починаємо ми з того, що уявляємо, що ми являємося великим, могутнім деревом. We can feel with our hand the bark of the tree, the stem, Ми, smelling the tree, how it smells. Ми руками відчуваємо кору дерева, ми відчуваємо міцний його стовбур, і ми відчуваємо, як він пахне. And we can also think that the wind is going a little bit into that stem, but we are very flexible, huh? We can bend all sides. Дивіться, ось піднявся вітерець, і наше дерево трошки хитається. Таке, ми дуже гнучкі, хитуємося трішки з боку в бік. We can feel strong and flexible at the same time. Відчувайте, що ви і сильні, і гнучкі в той ж час. Then we can think of our arms as being big branches. А наші руки – це великі, сильні гілки. They go all the way up to the sky, and then there we can see all the leaves swinging in the wind. Підніміть їх високо, як гілки, і відчуйте, як на них листячко гойдається під подихами вітру. We can hear the bird tweet, tweet, tweet. Ми чуємо спів, там цвірінькання пташечок. And then we can separate the clouds and see the sun. Oh, І наші гілки розходяться, і крізь листя ми бачимо прекрасне сонце. And feel big branches. Відчувайте ваші руки. And they go all the way down to the ground. Потім схиляйте ці віти низько до землі. I will sit, but you still can bend over with your hands to the ground. Я сяду, а ви все ще можете нахилятися і торкатися руками підлоги або землі. And then feel the roots in the ground, the roots that go very far, a big network with everybody else. А потім відчуйте, що з ваших ніг, з вашого стовбуру розходиться коріння, розгалужене, величезне коріння, яке як така сітка поєднує вас із корінням всіх інших людей. And we stand here again and feel strong. І ми стоїмо і відчуваємо свою міць, свою силу. This is called tree exercise, which is a lot of fun to do with kids. Ця вправа називається вправа дерево. І діти її дійсно дуже люблять. З дітьми його проводити дуже класно це. So what I would like to share with you in a few minutes I have is how to feel a little bit safer. Буквально за хвилину я хочу поділитися з вами такими моментами про відчуття безпеки. Що ми можемо зробити, щоб почуватися безпечно? Because we can be safe behind doors and no more airs coming in or whatever, but we can still feel unsafe. Ми, знаєте, відчуття безпеки, воно таке дуже крихке, і інколи ми не почуваємося в безпеці навіть без війн і без того, що земля у нас іде з-під ніг. So just to remind you, if I feel insecure, if I'm afraid or anxious, I'm having a normal and appropriate physical reaction to something that's unusual.
Дивіться, ви просто повинні пам'ятати в першу чергу, що якщо ви почуваєтеся незахищеною, якщо ви відчуваєте страх чи тривожність, це нормальна фізіологічна реакція на щось нове, на те, чого ви раніше не знали. It's not that I'm crazy or anything, but my body gives me all the energy so I can run or fight. Мгм. І це не означає зовсім, що я з'їхала з глузду, да, чи щось у мене не лади з головою. Це просто тіло сигналізує мені, і не просто сигналізує, а дає енергію, дає силу на те, як бий, чи тікай, чи біжи. And that feels like a lot of tension because we need a lot of strength. І це в тілі відчувається як напруга, так? Тому що нам потрібна сила. So what we can do is to make ourselves feel a bit safer and our body will relax a bit so we can think again. Угу. І тому нам потрібно зробити щось, щоб відчувати себе більш захищеними. І тоді наше тіло, наше фізичне тіло, воно розслабиться, і ми зможемо знову спокійно думати, спокійно і зосереджено думати. Because in this tension, we do not think. Our body is made like this because when I think I'm going to fall, I will not think, shall I put out my hand or shall I not put out my hand? No, my hand needs to go immediately so I don't break myself anything. Тому що в ситуації стресу, коли ми напружені або тривожні, ми не можемо, так створене наше тіло, наш організм, ми не можемо мислити. В якому сенсі не можемо мислити? Коли ми в ситуації, що падаємо, да, майже впали, ми не думаємо над тим, що так, виставити мені руку чи не виставляти, да, там, праву чи ліву. Просто це спонтанна реакція фізіологічна. So what helps us to be able to think again is to feel safe. І для того, щоб повернути здатність знову тверезо думати, роздумувати, нам потрібно відчути себе захищеними. And I understand you're a group of moms. So for a mom to feel the baby, the children feel safe, this will help them for a long time. Тому я так розумію, ви група молодих мамочок, молодих мам, тому я розумію, що для вас особливо важливо, да, щоб ви знали, що ваша дитина в безпеці, да, для того, щоб почуватися захищеною. Because I know safety is relative. Безпека завжди відносна. It can feel safe this very moment and the next it doesn't. So I can learn things to make myself feel a little bit safer. Дивіться, в якийсь момент зараз ви почуваєтесь безпечно, а за хвилину, за мить ви вже не почуваєтесь безпечно, так? Тому ми повинні навчитися якимось таким речам, навичкам, які дадуть нам змогу краще почуватися захищеними. So a little bit of more theory, then I go into exercises again. What makes us feel safe is like when we are on the ground floor here. Дивіться, трішки теорії, а потім ми знову зробимо одну вправу. Що дає нам відчуття безпеки? Це от все те, що написано на самому нижньому поверсі, от там, де синім, на цокольному поверсі. This is like when we call I am. Це те, що ми називаємо «я є». Or the first floor is when I say I can, like when I'm getting scared, I still can run, I can still fight. Дивіться, а другий поверх наступний, тут він як перший подається такий, як помаранчевий, це поверх «я можу». Це коли ви, наприклад, злякані, да, і вам потрібно тікати, ви знаєте, я можу бігти, да, я можу втекти, я можу щось зробити. When I'm on the second floor is where I cannot anymore. Then when it's too much, I feel paralyzed. А вже останній поверх, от який тут позначений жовтим, як другий поверх, це поверх, де ви вже не можете, де
ноча занадто тяжка вже для вас, вже забагато стресу, і ви не можете, ви почуваєте заціпеніння. Maybe to explain this with a little baby. Ми можемо показати це, пояснити на прикладі маленької дитинки. First floor is when you're with a baby in a safe place and it's calm and smiling and it has just eaten. Дивіться, перший поверх, отой наш базовий, основний, це коли ви з немовлям знаходитесь в якомусь безпечному абсолютно місці, де дитина спокійна, посміхається, ніякого стресу, їсть або спить. And maybe this the first floor, or is I did it wrong here because we say first floor. The second stage. I explained it in a way for everyone, yes, for Yeah. everyone to understand, yeah. Then the baby hears a noise, it starts to get hungry, it starts to get restless, and it starts to cry. Потім, дивіться, наступний поверх, от Елізабет також заповідала, каже, ми кажемо перший, другий, третій поверх, а там написано, якби, наче цокольний, перший, але я думаю, ви і так розумієте. Тобто наступний поверх – це коли дитина почувається вже трішки тривожно, да? Вона така, щось там крутиться, вона реагує на шум і починає плакати. It feels scared and it cannot run away as a baby. Дитина злякана, але вона не може втекти, так? Вона ж немовлятко. And then if nobody comes, the baby starts cry louder. And then at one point, it stops crying. This is the freezing stage. І дивіться, якщо ніхто не з'являється, якби така допомога, да, до немовляти не приходить, то якийсь період ще воно продовжує плакати, а потім наступає момент, коли дитина затихає, і вона начебто впадає в такий, як ми кажемо, ступор, в заціпеніння. So what can we do? Так що ж ми можемо з цим всім зробити? There is something called social connection. Є поняття, яке звучить як соціальний зв'язок. Yeah. You can, for example, with a baby, touch the feet. Ви можете доторкнутися ніжки немовляти, ступні. And then it will immediately calm down again. Maybe it starts to cry first because it's hungry, but it's no more frozen. І потім дитинка відразу заспокоїться. Можливо, не відразу, можливо, вона спочатку почне плакати, просто тому що, наприклад, дитина плакала, бо була голодна, да, хотіла їсти, але вона вийде із стану заціпеніння. And for adults, it means to be doing a lot of things that connects us together again. Hugging, talking, exchanging, just maybe be there. А для дорослих, ми ж не немовляти, така соціальний зв'язок означає, що ми робимо якісь речі, будемо робити речі, які нас пов'язують одне з одним. Тобто ми щось говоримо, ми обмінюємося, скажімо, інформацією чи чим, тобто ми присутні для іншої людини, щось, що створює комунікацію. Or we can do several exercises, small ones, that can help us to bring our body to calm down and feel safer. Або ж ми можемо провести серію маленьких вправ, які допоможуть нашому тілу заспокоїтися і відчути себе більш безпечно. I will go through these small exercises you might have heard of. Я пробіжуся зараз по цим маленьким вправам. Напевно, якісь із них ви вже знаєте, чули як мінімум про них. Just think and do this with me. Think you might be in a tense situation. Уявіть, що ви знаходитесь в якійсь там стресовій, напруженій ситуації, да? І попробуйте зробити ці вправи зі мною разом. And also this can be done with the kids. І це саме можна робити з дітками. First is to touch. Just touch something and feel, oh, this is glass, this is wood, this is iron. Just touch. Перше – це дотик.
Ми торкаємось до чогось, до якоїсь поверхні, і ви відчуваєте і впізнаєте, чи це дерево, чи це залізо, чи це щось таке м'якеньке. The second is how warm is it? Feel the temperature. Is it warm in here? Is it cold? How do I feel? Друге – це відчути температуру. Тобто відчути, вам тепло чи холодно в приміщенні, де ви знаходитесь, тепло чи прохолодно. And the second is to think, what do I hear? Where am I? What do I hear? What do I notice from sound? А третє – це уже звук. Що ви чуєте? І не просто, що ви чуєте, а що ви почуваєте, що стоїть за цим звуком, що ви розпізнаєте. And much better if you do this outside these exercises, huh? Насправді ці вправи краще робити не в приміщенні, а десь на відкритому просторі. Or you can look around and see the colors you see. Let's do this together. А ще також дуже добре роздивитися навколо і розпізнати, які кольори вас оточують. For example, you go from one side to the other and you see red, brown, white, pink, orange, black, red, and outside lots of green and the sun. Дивіться, ви так по кругу розглядаєтесь, концентруєтесь буквально на кольорах, ви дивитесь направо, наліво, дивитесь і помічаєте, що ось червоне, ось коричневе, ось білий колір, ось там рожевий, помаранчевий, знов червоний, а потім виглядаєте в вікно і кажете, боже, а там стільки, там все зелене і сонце. Or you can walk and really feel the feet on the floor. Huh? How am I walking? Feel the legs, feel the whole body, how I'm moving. Або ви можете йти, кудись там рухатися і відчути, як ваші ноги міцно стають на землю, відчувати своє тіло, свої ступні, свої ноги, як тіло рухається, рухатись усвідомлено, усвідомлюючи кожен рух. All this will take the tension away. The same goes with drinking a glass of water. Huh? Все це забирає нашу напругу, знімає нашу напругу. І ще випити стакан води добре. Make sure the water is clean water if you offer water to somebody, okay? Якщо ви пропонуєте цю воду комусь, як зняти стрес, то вода повинна бути чиста і хороша. And the last thing is now with the brain, is to count backwards. 20, 19, 18, and so on until 1. І останнє, ми задіюємо наш мозок. Ми рахуємо з кінця, наперед. Тобто 20, 19, 18, 17 і так до одиниці. These are all things you can do to calm your body a little bit and to feel a little bit safer. І якщо ви все це зробите, це допоможе вам заспокоїти і ваші думки, і ваше тіло, і відчути себе більш безпечно. What else can we do is to find our resources. Що ще можемо ми зробити для того, щоб заспокоїтись? Це відчути, зрозуміти власні ресурси. What is a resource? It's any person, any place, anything, memories of yourself that makes you feel calm, pleasant, and strong or resilient. Дивіться, ресурс – це, ось як тут написано, це будь-хто, це може бути людина, це може бути місце чи річ, це може бути якийсь спогад про вас чи про ситуацію, в якій ви були, який змушує вас почуватися, не змушує, а дає вам змогу почуватися спокійними, почуватися сильними і стійкими.
And this resource can be real, like you have a real person, or you can imagine that you're sitting somewhere very wonderful. І ресурс може бути як реальним, справжнім, який існує у вас в реальному житті, так і уявним. Тобто ви можете уявити собі людину, про яка існує десь в вашій уяві, але ця людина – це такий острівок безпеки для вас. And so there can be a different type of resources, like we have an external resource. Є різний вид ресурсів, є зовнішні ресурси. And one external would be a good friend, a family that really likes you, or just go out to nature for 5 minutes. До зовнішніх ресурсів відносяться друзі наші, хороші друзі, скажімо, члени сім'ї, знову ж ті, які нас люблять і підтримують. Або ви просто виходите на природу, буквально на 5 хвилин цього достатньо. Sit in the sun for a while and use your 5 senses. Ви знаходитесь на природі і усвідомлено використовуєте всі свої відчуття, 5 відчуттів, запах, зір. Like this little girl, you can say to your children, what do you see? What do you smell? What do you hear? Maybe birds or flies or whatever. Huh? Дивіться, якось маленька дівчинка на фото. Ви можете точно так же запитувати своїх дітей, що ти бачиш, які там кольори, які запахи відчуваєш, що ти чуєш? Може, це пташки, чи якісь там мушки, чи мошки дзищать. Then we also have internal resources. У нас також є внутрішні ресурси. For example, lots of people, their religion helps, or other spiritual practices. Наприклад, є люди, яким допомагає релігія або інші духовні практики. But also to find out how I have survived until now. What has given me strength? Or not only me, but my family, like especially in Ukraine, you have a big history of many families, grandparents, parents having survived very difficult situations. Дивіться, також ви можете подумати про те, що давало мені сили, що допомогло мені вижити, дожити до цього дня. В принципі, це може стосуватися не тільки вас особисто, а може стосуватися і вашої сім'ї, ваших родичів. Наприклад, особливо для вас це, як би так скажемо, релевантно для тих, хто живе в Україні, не тільки з нинішньою війною. У вас є і батьки, і, скажімо, бабусі, дідусі, які мають досвід переживання таких тяжких ситуацій. На що вони базувалися, що давало їм сили? Find out what gives you security. Виясніть для себе, що дає вам відчуття безпеки. One possibility is to contact with the here and now. Одна із таких можливостей – це усвідомленість, це бути тут і зараз. That's to be in a contact with a person, in contact with nature, right now, here. Це бути в контакті з людиною чи з природою, от прямо тут і зараз, усвідомлювати, що відбувається. It can also be movement with my body, maybe sports, maybe yoga, maybe dancing, anything that moves your body. Це також можуть бути будь-які вправи, які дають змогу вашому тілу рухатися. Спорт, йога, танці, будь-що. And key, especially also to be observing what is going on around me and not just like sitting like this all the time, but seeing this is happening and this is what reacts in my body. І також вам потрібно бути уважним, уважним до того, що відбувається навколо. Не сидіти, наче як в капсулі, як робот, який просто там механічно, автоматично виконує чи проживає життя, а подивитися, що відбувається навколо мене, що там, що викликає ту чи іншу реакцію мого тіла. It could be also touching your body, like these pictures here, for example, on your head, on your chest.
Ви також можете торкатися свого тіла, як от на картинці тут показано. Можете торкатися своєї голови чи грудної клітини, ну, грудей. Or any resource that gives me more confidence, maybe a picture of my grandma or a stone in my hand or whatever. Будь-що може бути ресурсом для вас. Якщо, наприклад, для вас заспокоює фотографія вашої бабусі, тримайте її десь поруч, або камінчик, який там ви тримаєте в руці, вас заспокоює, використовуйте це. And to end this presentation, short introduction of a little bit of resilience. І для того, щоб, скажімо так, завершити цю коротеньку таку вступну презентацію про стійкість нашу, I invite you to do this exercise together. я запрошую вас разом зараз зробити одну вправу. I'll invite you to think about a resource that has helped you lately. For example, if you think knitting, or if you think singing, or just think of any of the resources you have been using. Подумайте, будь ласка, про будь-який, скажімо так, ресурс, джерело, яке допомогло вам заспокоюватися, скажімо, виходити із стресу. Для когось це може в'язання, хтось може співав. Ну, от згадайте, що для вас це було. Mention 3 qualities of the resource. For example, I think singing has helped me. От дивіться, і потім назвіть 3 характерні особливості цього ресурсу. От, наприклад, візьмемо спів. Да? Я вважаю, що мені допоміг вийти із стресу спів. So singing, it makes me hear, like open up my throat, it makes me feel happier, and it also makes me feel lighter. Дивіться, значить, одна з характеристик співу, чим це мені допомагає? Ну, по-перше, це якби розкриває, наче мою гортань, да? Я якби розкриваюся співаючи, і це дає мені відчуття щастя і ще відчуття легкості. So think of this resource, how it affects in your body. Where do you feel that lightness of singing? Подумайте про цей ресурс, подумайте, де саме він вам відгукується в вашому тілі, куди він приносить оцю легкість в вашому тілі. And does this feel pleasant or unpleasant? Чи цей ресурс дає, ну, скажімо, чи ці відчуття для вас приємні, а може неприємні? If it's still pleasant, you can stay with that and just feel a little bit deeper. Якщо це для вас приємні спогади, скажімо, навіть зараз, да, ви можете побути ще собі, дозволити в них побути і якби зануритись в них глибше. If it feels unpleasant, look for a place in your body where it might feel neutral or pleasant. А якщо раптом це викликало у вас неприємні відчуття, пошукайте в своєму тілі такі місця, які дають вам відчуття або такої нейтральності, або ж позитивного чогось приємного. For example, a lot of the extremities don't feel too unpleasant. So I can say, oh, my hands feel okay. Наприклад, дуже часто, скажімо, коли ми щось таке робимо, ну, от руками, да, це не відчувається як неприємне. Ну, скажімо так, я от розжала руки, і я кажу, я не відчуваюсь погано, скажімо, мені добре. So think of this pleasant feeling and stay with it for about 15 seconds. Think of something that really makes you happy. От зараз подумайте про щось, що дійсно дає вам відчуття щастя, і залиштесь у цьому стані десь на 15 секунд. Maybe you see your body taking a deep breath. Може, ви звернули увагу на те, що ви глибоко вдихнули, да? Що вашому тілу приємно глибокий вдих.
This is a sign when we go like this, that our body starts to feel safer. Коли ми от, ну, як би, скажімо так, не усвідомлено, навіть несвідомо вдихаємо глибоко або видихаємо, так, типу, о, все, це начебто ми даємо собі відчуття безпеки більшої, тобто ми починаємо відчувати безпечніше себе. That's it. Thank you very much. От і все. Дуже вам дякую за вашу увагу, за те, що були разом. I don't know if anybody has a question or I Якщо have still у 5 когось minutes. із вас, дівчата, є питання чи коментарі, ну, будь ласка. Будемо раді. Дівчата, можна написати, а можна включити мікрофон і задати нашій гості. Ella says that they either can write it in chat or they can just unmute Just themselves. talk, just yeah. talk. Yeah, and talk, yeah. That's okay for you. You're the expert in language. Так, що якщо можете просто щось сказати, не написати, а сказати буде приємно почути ваші думки чи враження, чи питання. Алечка. If nobody writes anything, either it was completely understood, excellent, or it was so bad that nobody understood anything. Значить, якщо ніхто нічого не напише чи нічого не скаже, то я буду тут, значить, можна толкувати так, на два боки. Або всім все зрозуміло прямо, або взагалі нічого не зрозуміло. І нічого. Я думаю, що дуже зрозуміло і дуже цікаві вправи, але наші дівчата, вони з маленькими діточками, яким ще немає року, і тому їм ось пишуть. Дуже дякую за практичну. Elizabeth, first, Ella says that firstly everything is clear and great. So, but like the thing is that there are some questions and comments. I will translate you just in a second. But first, I will translate what Ella has just said. She said that like these are our new moms, and they have really little babies, infants. Yeah, so and sometimes they don't have any opportunity to like. To speak now, some their babies might be sleeping. Yeah, so but here here are some commentaries like besides thank you. So like thank you, and like hearts you see yourself. Yeah. So but I will translate to you. Someone says like thank you very much for practical exercises, for those practical. And there is a question. So is it possible to accumulate a resource if you feel yourself really down, if you don't feel yourself, if you feel really stressed? Yeah. You can accumulate as many resources as you can. You can go for a walk, you can take breathing exercise, you can listening or do music, you can sing, you can jump, you can hug. You never have enough resources. Дивіться, от хтось тут, Анна, да, запитала, чи можна накопичити ресурс, якщо відчуваєш, от, що вже зовсім там, да, в мінусі. І Елізабет каже, що можна накопичити навіть не просто один ресурс, а накопичити масу ресурсів. Тобто все, їх завжди багато, якщо на них звернути увагу. Тобто ви можете ходити, от просто йти, ви можете дихальні практики використовувати, ну, регулярніше, ви можете слухати музику або займатися музикою чи співати, навіть стрибати просто. Тобто всі ці вправи, все це являється ресурсом. And someone also has written, thank you very much to this wonderful lady. So, and it was very interesting to listen to you. Okay, thank you very much. I think my time is up. Дякую всім, дякую дівчатам, дякую Елечка. І Елізабет каже, що її час уже вийшов, тому час нашого ефіру. Тому Дякуємо дуже. Yeah, thank you so much, Elizabeth. It was really nice. На все добре всім. Okay. Bye-bye.